Вона вистояла дві світові війни, а зараз руйнується просто на очах. У Черкасах термінового ремонту потребує унікальна будівля архітектора Городецького. Зараз у ній розташований центр дитячої та юнацької творчості. Власних грошей у закладу не вистачає. Як врятувати споруду, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Вона могла б стати туристичною красою Черкас, але стоїть сірою примарою в самому центрі міста. Її звели 115 років тому за проєктом архітектора Владислава Городецького і розмістили тут жіночу гімназію. За радянських часів тут була школа та палац піонерів. Нині ж міський центр дитячої та юнацької творчості, де навчається майже 3 тисячі дітей. Заступник директора центру вмикає світло в танцювальній залі. Через прохудлий дах її просто заливають дощі. Чи не щороку адміністрація з батьками вихованців проводить косметичні ремонти. На більше просто не вистачає коштів. Нещодавно зроблений ремонт. Після того, як була вода, затекло, тут була проводка, стіна, повністю все відновили. Ви бачите, знову ж... У нас підтікає стеля. І така ситуація майже в усіх кабінетах. Капітального ремонту в старовинній будівлі не проводили майже 30 років. Самотужки оплатити його центр не може. 3 роки тому місто зголосилось розпочати роботи. Та поки що виготовили тільки проєктну документацію. Вже 1,5 року триває експертиза. Є кошторисна документація, вона на 30 мільйонів, 30 мільйонів 400 тисяч, по-моєму. Але це було станом на минулий рік. Тому... Вже треба брати індекс інфляції. Та більше зволікати не можна, кажуть в адміністрації центру. Разом із дахом у будівлі почав сипатись фасад. А будівля хоч і не занесена в реєстр архітектурних пам'яток, але має культурну цінність, переконані краєзнавці. Саме на цій споруді автор столичного будинку з химерами Владислав Городецький почав відточувати свій індивідуальний стиль. Це стиль модерн, хоча там є елементи класицизму. Ну, а як головне, що він використав якраз там цемент як орнаментальний декоративний матеріал, чого до нього раніше не додумувалися робити. У міському департаменті освіти, якому належить будівля, запевняють, у проєкті реконструкції врахована історична і культурна особливості будівлі, тому так довго й затягується експертиза. Будівля історична, і треба там залишити всі ті колони, всі ті вензеля, всі якби архітектуру покрівлі. Вікна, звичайно, що ж не можна в історичну будівлю там пластиковим вікам забити і, да, і сказати, от як класно все. Ні, все зважається на все, і якби хотілося, щоб якби дійсно це було якісно. Та от чи потягне міський бюджет 30 мільйонів гривень на реалізацію проєкту? Чиновники не впевнені. Після завершення експертизи на історичну будівлю чекає ще шлях пошуку коштів на її порятунок. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаси.